У Німеччині перекинувся екскурсійний трактор. Травмовані 27 людей, з них майже половина – діти. Шестеро постраждалих у тяжкому стані. За попередніми даними, трактор з причепом під час повороту вилетів з проїжджої частини. Тракторний тур – частина місцевого атракціону «Кукурудзяний лабіринт». Він має найбільшу популярність серед туристів. Торік його відвідали понад 20 тисяч осіб. Такі катання називають пародією на американські гірки.